Луцький ботанічний сад, що біля дитячої залізниці, відновлювати не планують. У міській раді кажуть, на це немає ні грошей, ні потреби. Натомість тут хочуть облаштувати парк. Начальник міського відділу екології міської ради Анатолій Гламазда каже, 10,5 гектарів по обидва боки річки Сапалаївки мають статус природоохоронної ділянки, а також рекреаційної зони. Будувати там не можна. З 80-х років офіційно тут був ботанічний сад. Однак у 2003 році статус забрали. Він не відповідав своїм вимогам. Ботанічний сад – це територія обмеженого користування. Ну, це, як сказати, як територія дошкільного навчального закладу, садочки чи лікарні. Там повинен бути обмежений доступ. Ботанічний сад повинен мати своє адміністративне приміщення, лабораторії, виставкові зали, теплиці. Це комплекси, це науковий і ботанічний сад повинен однозначно бути при науковій установі. Раніше ботанічним садом опікувався Луцький пединститут, нинішній Східноєвропейський національний університет. З часом у Виша забракло ресурсів для утримання саду. Як результат, нині на цьому місці зарослі і чагарники. Регулярно лише фарбують скульптуру слонення і то силами небайдужих лучан. Ми маємо столітній рекреаційний об'єкт на території нашого міста, фактично в центрі міста, який 100% треба зберегти, реконструювати, розвивати, щоб наші лучани могли приємно проводити свій час, так само, як в нашому центральному парку, де зараз проходить реконструкція. У міській раді кажуть, наразі шукають архітекторів, які погодяться розробити проект реконструкції. Там планують покласти бруківку, поставити лавочки та облаштувати освітлення. Обіцяють це зробити за 1,5-2 роки. Рідкісні рослини там теж хочуть зберегти. Натомість статус ботанічного саду залишається у ділянки на вулиці Потебні. З 2003 року її повинен утримувати університет, однак дослідження на ній не ведуться.